Я чесно покажу, що дає вау-ефект. Як отака Аня стала отакою. Працює над моїм целюлітом. Насправді вони ходили в клуб БДСМ. І з'явилося от 5 таких вареничків. Так, друзі, показую вам свою шкіру. Хочеться, напевно, ще чуть-чуть підтягнути. Щоб жалейки не було. Так. Чим більше я нажиралася ввечері, тим більше мені хотілося. Потім випадає волосся. Українські селеби заробляють на такому 40 тисяч доларів. Розказую вам, які плюси від не такого вже легкого схуднення. Такий, о боже, от чоловіки мені там кричать, бачите? Змінювати свого бойфренда я вам не радила, якщо що. Раз, два, спокійно. Стоїм. Всім привіт! Отже, це мій худий влог. Виходячи з запитів в коментарях під попередніми випусками, я зрозуміла, що найбажаніший, найочікуваніший випуск про моє схуднення тут в Америці. Як отака Аня стала отакою. Як мені за 2 місяці вдалося скинути майже 7 кілограмів. Це знаєте, як зіркові блогери роблять марафони по схудненню і показують фотографію до та після. Кажуть, що якщо ти хочеш досягти такого ж результату, плати. Я знаю, що деякі українські селеби заробляють на такому на місяць десь 40 тисяч доларів. А є блогери, які спеціалізуються на розборах таких маркетингових курсів, наскільки це правильна інвестиція або це звичайний розвод для лохів. Хоча продавці таких курсів стверджують, що якщо ти заплатиш за курс, то в тебе більше мотивації і більше шансів дійти до кінця. Щоб ви розуміли, я сама знімаю цей випуск. У мене нема тут додаткового світла. Раніше б, коли я була плюс 7 кілограмів, я б, чесно вам скажу, що я б реально переживала. Тому що я всі оці, знаєте, зайві кілограмів на обличчі я маскувала під таким щільним мейкапом. Я хотіла приховати свої зайві оці щічки, свої зайві кілограмчики, які мені ніколи не подобались. Тому що в кадрі, коли я знімала останнє от інтерв'ю тут в Америці, коли мені казали про те, що я вагітна, вітали з вагітністю другою, то ну, я реально собі в кадрі не подобалася. А зараз от навіть якість шкіри стала набагато кращою. Звичайно, є ще над чим працювати, але мені дуже подобається, що в мене, наприклад, ямочки з'явилися, які десь пропали ще 2 місяці тому, хоча я народилася з цими ямочками, розумієте? Що я навіть не думаю про те, як оце сидіти, щоб тут не було там зайвих складок. Ну, тобто я про це взагалі не думаю. Ну, ладно, думаю. Я думаю про те, якби в мене не були такі руки товсті. Тому що реально, коли вдягала сьогоднішній костюм, я думала, блін, ну, головне, щоб в кадрі в мене не були товсті руки. Хоча я їх, так знаєте, підкачала, але все одно, ну, камера додає 3 кілограмчики. Отже, до чого я все це розповідаю? Я хочу, щоб ви не думали, що ви якісь не такі, що вам не вдається схуднути, або ви схудли і потім зірвались, або ви не знаєте, куди віддати гроші, за який марафон, за який курс, щоб схуднути, або у вас нема грошей на всі ці зіркові дієти і марафони, і пройшовши там, я не знаю, якийсь марафон за 200 гривень, ви придбали тільки зайві якісь комплекси і все, тому що хтось худ, а хтось не схуд. Так от, в сьогоднішньому випуску я хочу показати по-чесному свій реальний день. З чого він починається? Показати свою рутину, показати такі дрібні фішки, які формують мою дисципліну. І насправді це немаленька купа таких дрібних кроків, які врешті-решт і дають результат. Я чесно покажу, що дає вау-ефект абсолютно безкоштовно, а за що доводиться платити і скільки. А також покажу вам свій реальний зрив. Може, там так пахне барбекю, вони там щось або рибку смажать, або щось. А я ж ввечері не їм. От, блін, знайшла локацію. А також я вам покажу свій реальний зрив та розкажу про читміли, незважаючи на те, що я сертифікований тренер з йоги та фітоняшка. Отже, мій 65-й день на дієті. Добрий раночок. Власне, ось так в мене починається ранок. Зробила собі масочку і п'ю водичку з лимончиком, тут десь 0,5 літра, і потім буду мчати на спорт. Я сьогодні вже 54,5. Це так круто. А у нас, до речі, стоїть отакий фільтр.
Тобто я не з крану не п'ю, пляшки не купую, так от, щоб постійно, просто з фільтру, фільтрована водичка. І вона має бути теплою. І що хочу сказати, що якщо раніше я прокидалася і завжди мій настрій на день залежить від того, як я поснідаю і що я з'їм, то зараз я взагалі незалежна від того, чи буду я снідати, чи не буду. От, наприклад, сьогодні в мене взагалі нема апетиту, і я нормально себе почуваю, тобто в мене класний настрій. Ще більш того, я зважилась, і я важу 54,5. Це ж так круто. Ну, 54,6, ну десь. Коротше, вже цифра 54, вона вже з'явилася на вагах. Це перший раз після десь 25 квітня я почала худнути ось цей процес. Я п'ю каву зранку. Я вже чула, що кава вимиває залізо, потім випадає волосся. І ну, не у всіх вимиває. Тобто це треба здавати аналізи і розуміти. Але я поки що від кави залежна. Ну, в тому плані, що хочеться прокинутись і випити смачну каву. От, все. Сьогодні я не снідаю. Я поїм тоді, коли мені захочеться. Тобто зараз я просто прислуховуюсь до свого організму. І тим більше, коли я йду на тренування, я взагалі не їм. Ну, дуже рідко, дуже рідко. Мені не хочеться, і я потім після тренування через 2 годинки снідаю. Не знаю, ви точно запитаєте, що це за маска. Зараз покажу вам. У мене ж є вже такий холодильничок, бачите? Для косметики. Завдяки моїй подружці з Чикаго, Анюті. Маска Vivant Biologic. Дуже класно вона працює, вона, як знаєте, як підтягує всю шкіру. От ти кладеш, запах такий собі, він специфічний, але ти накладаєш цю маску, виглядає вона не дуже естетично, але вона застиває і через 20 хвилин взагалі як так натягує обличчя дуже сильно. І потім я спонжиком знімаю обережно і от ніби як після ліфтингу шкіра. Обожнюю цю маску просто. Перед кожною зйомкою її використовую. Я вам так скажу, що до свого схуднення я йшла дуже довго. От знаєте, я постійно відкладала. Не те, що там почнемо з понеділка, ні. Але от я кожного разу засинала з таким набитим шлунком і думала, ну все, завтра точно, от завтра точно я почну з нуля. Я прокидалася, мій настрій реально залежав від того, поснідаю я чи не поснідаю. От 100%. Чим більше я нажиралася ввечері, тим більше мені хотілося поснідати. Ну це реально, знаєте, і це як такий вже, ну це вже такий запущений процес, від якого треба було позбавитись мені. От, і для мене дуже важливим кроком став голод. Я пам'ятаю, як я худла ще там 2-3 роки назад, я постійно дотримувалась, ну так знаєте, я притримувалась, я раз на тиждень голодувала. Я раніше ще до Великої війни експериментувала з ну, такими, знаєте, день голодування у неділю. І я могла день поголодувати, там попити водичку і все, наступного дня вже нормально харчуватися. А от за останні 2 роки, а особливо за оці 8 місяців тут в Америці, слово «голод» наганяло на мене такий величезний стрес. Я думала, ну як же я зможу? Я ж себе так, ну знаєте, мене ж себе, ну, я себе дуже жаліла. Думала, божечки, ну життя одне, ну як же? А потім дивилася на себе в кадрі і розуміла, що, блін, ну наскільки, от, знаєте, я собі не подобалася і була незадоволена собою. І, власне, як я до цього прийшла? Я просто, от знаєте, після ваших коментарів про другу вагітність, чесно скажу, що ну, зачепило оці всі ваші привітання. Думаю, ну невже я не зможу досягти бажаного? Невже я, ну скільки того життя, щоб оце собі не подобатись? Я в який магазин не заходила, я не могла собі щось обрати. Мені хотілося виглядати гарно, але все, що я не вдягала, ну просто реально, ну просто був жах. Оці целюліти. Для що говорити? Звичайно, я вдягала такий одяг, щоб максимально приховати свої зайві кілограми. В мене така, знаєте, фігура, вона така пишненька.
І я можу зробити так, що воно виглядало, ну так, непогано, сексапильно. Але, звичайно, гарний одяг і спортивний, такий в обтяжку, як, наприклад, зараз. Я взагалі, я просто про нього навіть не думала. Я от пам'ятаю, що з початком Великої війни, після 24 лютого, я добряче скинула. От перший місяць. Тому що постійно за кермом, ми стресували, ми не знали, куди їхати, хоча їли все підряд. Але я так скинула десь кілограма 3, от просто на стресі там за тиждень. А потім швиденько все набрала. Почала їсти цукерки. Я, щоб ви розуміли, я солодке взагалі не люблю. Для мене ну, приємніше, і я більш отримую задоволення від... Ну, від морепродуктів, там, якоїсь смачної рибки. Ну, правда, от я це люблю, щось таке солене. А солодке, ну, це так. Це вже реально, вже на стресі я заїдала, чим було. От що було під рукою, те я і брала. І от коли я була в Бремені в Німеччині, вже зараз я покажу вам відео, я не могла на себе дивитися. Я була, знаєте, такий пиріжечок, такий недоглянутий. Раз, два, спокійно. Стоїм. Звичайно, у всіх нас перші дні був тільки спортивний костюм, і він мені тоді зіграв в мінус. Ну, не знаю, або в плюс, тому що я таким чином прикривала всі свої зайві кілограми. І пам'ятаю, що до такого дійшло, що ці спортивні штанці, які зараз, ну, просто на мені висять, ну, звичайно, як штанці спортивні. А тоді вони були вже майже в обліпку. У мене ніколи не буває такого, ну, великого живота. А тут просто з'явилося от 5 таких вареничків. І я пам'ятаю, що я коли отак от сиділа, у мене просто вже, ну, коротше, це вже піпець. Я та людина, яка спортом займається регулярно. Я можу там максимум тиждень не позайматися, але все одно мені дуже подобається оцей ефект після спорту. Це просто, ну, якийсь, ну, купа енергії, я така заряджена. І я або бігаю там десь 5-10 кілометрів, або займаюся йогою, або йду на якийсь фітнес, або щось сама там йогу придумую вдома. От. І, звичайно, що, ну, це мене якби рятувало трішечки, тому що коли от я починала займатися спортом, це мене підштовхувало частіше харчуватися. Але все одно, от, ну, оці от стреси, от в Бремені 8 місяців я була, і я реально от набрала там оці 6 кілограмів, і от ну, туди-сюди, там кілограм туди, кілограм сюди. Тобто я не могла нормально, от, знаєте, взятися за себе і схуднути так, як я хочу. Коли приїхала до Америки, то мені тут хотілося все спробувати, тому що тут такий культ їжі, купа ресторанів, треба було зустрітися з усіма своїми подружками, друзями. І я могла випити келих винця та з'їсти пасту ще з якимось салатиком, а потім ще й замовити якийсь десертик. Я реально грішила. Тут просто культ їжі, всі постійно їдять. І мені теж хотілося постійно їсти, або приходжу в якусь компанію з подружками. І всі їдять. Я взагалі не здивована, що я так багато набрала. Тому що, знаєте, я розслабилась. Плюс оця адаптація, вона ніби і не така вже була, ну, суперскладна, але все одно от ти ніби от як приїжджаєш і починаєш себе жаліти. І думаєш, ой, ну яка ти молодець, я ж зразу почала працювати. І думаю, ой, ну нічого, можна відсвяткувати там. Ту зйомочку так класно вийшло. Тут, значить, пішла там з Аліною, там записала з Аліною Байковою інтерв'ю, пішли там щось з нею повечеряли, записали там з Сашою Мудрою інтерв'ю, теж пішли з нею повечеряли. І оце постійно о 7-8 вечора, це в кращому випадку, коли я реально могла повечеряти от просто перед сном. Терміново потягнула на круасан перед інтерв'ю. Я ці круасани їм дуже рідко. Але я не знаю, щось мене прям, знаєте, от аж потягнуло перед інтерв'ю з супермоделлю з'їсти круасан з мигдалем. Капець. Але коли починаєш себе ще звинувачувати за те, що щось зайве з'їв, починаються знову стреси. І це, знаєте, таке замкнене коло. Оце саме бичування, заїдання і знову стрес ще вдвічі сильніший. Так, ну що, сніданок у мене може виглядати ще отак от. Коли все ж таки я вирішую, що хочу поснідати, то це ягоди, полуничка з лухиною, така, і сирок. Це козій сир,
І він за десь грам тут 30, може 20. Ну, небагато. І все, і для мене це мега смачно і достатньо. Так от, як я харчуюсь? Я зранку можу не поснідати, але це дуже індивідуально. Мені це підходить. У мене нема такого, знаєте, шаленого апетиту потім протягом дня. Якщо я поснідаю, то потім я, ну, якось так виходить, що я частіше думаю про їжу. На сніданок що в мене може бути? Це лохина та шматочок сиру. Мені нутриціолог сказала про те, що краще брати сир витриманий 5-10 років, або брати там моцареллу, тобто ці сири корисніші. А що стосується таких, знаєте, сирів, ну, невитриманих, то це, ну, взагалі така пуста їжа. Так от я беру завжди на сніданок 20-30 грамів сиру та десь 200-150 грамів лохини. Що брала я для себе? Це кето-дієту. Це мінімум вуглеводів на день. В мене вуглеводи є, але більшу міру ви маєте розуміти, що є корисні вуглеводи, а є некорисні, складні вуглеводи. Я для себе обрала складні вуглеводи, але також я їх контролюю. Наприклад, в мене в раціоні присутні різні каші. Там овсянка я їм десь раз на тиждень, також я їм кіно, це складні вуглеводи, також там 2-3 рази на тиждень разом з рибкою. Якщо отак от порахувати, що в моєму раціоні кожного дня, ну, це дуже прості продукти. Це яйця, я беру в основному перепелині і десь 3 яйця на день можу з'їсти. Далі в мене обов'язково зелений салат та зелень, я дуже її люблю. Я розумію, що з кожним прийомом їжі я завжди кладу такий от салат. Тобто це для мене основне. На обід це рибка, трішки хумусу. Якщо додаю складні вуглеводи, кіноа є, обов'язково салат з зеленню і половина авокадо і каву. Каву я п'ю. Ну, від кави поки що я не можу відмовитись, але я так, знаєте, чередую з матчею. З риби я беру лосось, тунець, білу рибу або слабосолений лосось. Люблю будь-яку рибу, окрім сільодки. Сільодку це взагалі не моє. М'ясо я не їм, мені не хочеться. Ну і, ну, поки що я не відчуваю, що це м'ясо мені потрібне. Я навчилась прислуховуватись до свого організму. Якщо раніше, знаєте, просто їла все підряд. Пішла собі горішки з'їла, оці перекуси, це жахливо. Важлива справа, особисто для мене. Хоча деякі дієтологи реально рекомендують перекуси робити. В мене це не працює. В мене перекус, я не можу, знаєте, як зупинитися. Тобто, ну, раніше не могла зупинитися. Я беру ці горішки, а потім раз, і нема тієї пачки. Я думаю, ну, ладно, нічого страшного, я не буду вечеряти. Приходить вечеря, я така думаю, та ну, як це я не буду вечеряти? Повечеряти, вже почну з завтрашнього дня. І так просто було постійно. Тому перекуси – це не моє. Маленький лайфхак, навіть незважаючи на те, що в мене є син, і це, до речі, ще вдвічі відповідальніше і важливіше, не можна залишати отак от в квартирі, на кухні, їжу у відкритому доступі. От відкриту їжу, наприклад, ви гарненько виставляєте фрукти, кладете їх на стіл, ну хай стоїть, або хлібець якийсь, або, не дай Боже, цукерки просто так от вазу, тому що така їжа виступає як подразник. Ви заходите на кухню, бачите оцю гарну їжу і просто на автоматі і так спонтанно можете щось з'їсти. Я вам дуже рекомендую ховати все і доставати їжу тільки тоді, коли ви плануєте поїсти. Головна біда – це цукор. Страшніше цукру може тільки бути прихований цукор. Ви ж знаєте, що цукор є і у складі будь-яких соусів, майонезах, соєвому соусі, в різних ковбасах. Я навіть нещодавно, коли йшла на тренування, взяла воду і я відчула запах цукру. Я зрозуміла, що навіть воду тут в Америці додають цукор. Це просто жах. І він був у складі. Тож, якщо ви виключили свого раціону чизкейки, якісь цукерки, солодку каву, то, знаєте, це лише верхівка айсбергу. З приводу бюджету, скільки я витрачаю на своє харчування на день? Я вам так скажу, що десь це виходить $40 на 2 дні. Якщо я купую такий шматочок риби, купую салат, купую авокадо, яйця та хумус та шматочок сира, це може мені вистачити на 2-3 дні насправді. Тобто $20 на день і мені цього достатньо. Насправді правильно харчуватися і корисно харчуватися – це недорого. Питання у кількості.
якщо ви з'їдаєте от все просто за один раз, то, звичайно, ви купуєте ще більше і ще більше. От, так що важливо ця кількість, а якість, звичайно, має бути, ну, дійсно, найкраще, тому що ми те, що ми їмо. От просто, просто от для себе це, знаєте, як зафіксуєте. Ну, це важливо, мені здається, для кожної дівчини це дуже важливо. Але важливо, що все має бути без крайнощів. Тобто комусь кето-дієта взагалі не підходить. Жорстка кето-дієта припустима тільки за призначенням лікаря. Тому що організму потрібен час, щоб переналаштуватися і вирівняти кількість кетонових тіл у крові. Якщо їх рівень високий, то організм починає окислюватись і людина може впасти в кому. Ви маєте знати, що обмежена кількість вуглеводів негативно позначається на нашій розумовій діяльності. Знижується концентрація уваги. Дуже швидко настає стомлюваність і частіше з'являється апатія. Але потрібно не тільки максимально урізати кількість вуглеводів, а треба їх ділити на погані та хороші. До поганих відносяться цукор, вся випічка, там біла мука. Та такі порожні вуглеводи, вони призводять до набору зайвого жиру. А правильні вуглеводи або складні вуглеводи – це овочі, це каші. Вони містять часто клітковину, яка і допомагає нашому харчуванню, прискорює наш метаболізм і сприяє схудненню. І незважаючи на те, що безуглеводна дієта та зменшення норми вуглеводів в раціоні – це один з найефективніших способів схуднення та зниження ваги, такі дієти не можна вважати режимом повсякденного харчування. Кето-дієти протипоказані людям з інсулінорезистентністю, також ті, які хворіють на діабет будь-якого типу та в кого є хвороба нирок. Ви маєте це обов'язково знати. Особливо небезпечні кето-дієти для тих, в кого є проблеми з гормоном пролактином. Відсутність вуглеводів в раціоні може порушити синтез статевих гормонів у жінок – естрогену та прогестерону. Зараз зі мною вода. Отак от я купую воду, я вже без неї жити не можу. І якщо є бажання з'їсти щось, я вам рекомендую пити. На день я випиваю десь 2 літри води. Зранку 500-700 і протягом дня, ще, якщо ще й тренування, то на тренуванні дуже багато. Але головне, щоб до 6 години, ну так, вся кількість цієї води була випита. Коротше, після 7 я багато води не п'ю, щоб не утікати на ранок. Так, поїхали далі. А тепер про інтервальне харчування, яке саме я практикую. Інтервальне голодування може бути одночасно і дуже ефективним, і одночасно дуже небезпечним для нашого організму. Я почала практикувати досить таки давно, коли ще отримувала сертифікат з йоги. Я просто помітила, що з тих, хто зі мною отримував цей сертифікат, дуже багато дівчат сиділи саме на цьому інтервальному голодуванні. Більш того, вони робили такі, знаєте, як розвантажувальні дні раз на тиждень, або, як то кажуть, там, жіночі дні, середа-п'ятниця, жіночі дні – треба накопичувати жіночу енергію і не можна їсти. Ну, можна там каву випити та водичку. І для мене тоді оце голодування 24 години – це був просто стрес. Я не розуміла, як так можна зробити. Я почала практикувати, мені дуже сподобався результат. От я вам поясню. Оце зменшена кількість їди або взагалі її відсутність, вона дає таку легкість організму і таку шалену енергію на наступний день, що я просто була в шоці. Звичайно, перші дні голодування у мене кружилася голова. І я собі щось там надумувала, що мене щось вже нудить, і треба щось обов'язково з'їсти, або я просто вже вмираю. І от саме от десь 5 років тому я почала це практикувати, і я зрозуміла, що от після таких днів голодування 36 годин голоду дають мені потім нормальне харчування. Тобто в мене нема такого шаленого апетиту. Але, звичайно, до цього треба прийти. Як знаєте, це така певна дисципліна. І дехто, коли я поділилася тим, що я от саме зараз, я на інтервальному голодуванні, я обрала для себе саме 20 на 4, тобто 20 годин я не їм, а 4 години я їм, наприклад, з 11 до 12 час, 2, 3, до 3 я їм. Тобто, але це не означає, що я їм 4 години підряд. Я просто їм об 11 лохину з сиром і десь там о 2 обід рибка з салатом. І все, до 3.
І більше я не їм. Все одно це два прийоми їжі. Але ввечері, наприклад, я не їм. І от це і виходить, що в мої такі робочі години їжі з 11 до 3. Всю решту я нічого не їм. Звичайно, спочатку було дуже складно. І в мене була така ситуація, знаєте, от я прийшла, ми були в Метрополітен Опера, ми пішли, і батьки пішли з нашої школи та діти. І після цього музею, після цієї опери, ми пішли ввечері в ресторан, і там були представники фонду, і всі там пригощали і напоями, і їжею. Ну і, звичайно, там багато мамочок українських там позамовляли салати, і цезари, і там якісь бургери. Ну і малі, звісно, якісь там морозиво. А в мене якраз був оцей початок цієї, скажімо так, дієти інтервального голодування. І я собі так сказала: ні, я їсти не буду, просто водичку. І вони так здивувалися, що я замовляю просто воду. Він каже: ну може апірольчик? І каже: ні, дякую, в мене режим. І вони от просто не те, що на мене тиснули, але було певне здивування, що от всі їдять, і воно такий настрій класний. А мені навіть не хотілося. От знаєте, я собі отут просто поставила, і я така, знаєте, людина-максималістка. І в мене нема золотої середини. Або я можу так розслабитись, або так взяти себе в руки, в такі їжові рукавички, і, звичайно, вже бути такою дисциплінованою. І тоді було, ну, не те, що складно, але, ну, були певні соблазни, так би мовити. Але обов'язково я вам дуже раджу зайти в інтернет і подивитися всі протипоказання інтервального голодування для вашого організму. Тому що ніяка дієта не вартує того, щоб нашкодити своєму організму і отримати якісь хронічні захворювання. Отже, oh my God, fabulous, gorgeous. Коротше, розказую вам, які плюси від не такого вже й легкого схуднення. Ну, по-перше, я кайфую в магазинах, коли хочу щось купити. Раніше в магазині мене все бісило, що я не міряла, воно не підходить. А тепер я можу одягнути будь-що, і це виглядає дуже круто. Ви розуміли, я міряю ексцес. Так приємно. Ну, по-друге, реакція оточуючих, ви бачили. Звичайно, в Америці вони, ну, так класно на всіх реагують, але все одно я відчуваю, що ця реакція стала більш виразнішою. І зі сторони подруг. Так, подруга, що ти скажеш з приводу моїх форм? Заздриш трішечки мені? Так, окей. Ну, і, звичайно, реакція чоловіків, вона стала більш такою виразнішою, більше уваги, це факт. Не знаю, може вся справа в моїй самооцінці та самовпевненості, а не в тому, скільки я важу. Хоча, ну, я не та людина, яка кайфує у будь-якій вазі. Тепер головний кайф не те, що замовити зі смаколиків в ресторані, а що вдягнути в ресторан або, ну, на якийсь івент. Міді і Міні. Знаєш, куди я зібралась? Ти за Міні, а я ні. Ідемо ми з подружкою кудись в заклад. Ну, я знаю, що я ввечері не їм. Ну, дуже рідко. Ну, можу там замовити там, ну, може, келих вина, ну, водичку. Але, ну, дуже рідко, коли з їжі. І взагалі, от, не виникає в нас проблем. І, ну, тобто, нема оцих запитань. Ну, ти ж мене реально ніколи не запитаєш. Ну, давай зі мною з'їси бургер. Скажи, Лєр. Я роблю, що хочеш. От. Якщо ти мої. А якщо, наприклад, я не знаю, десь там, ну, слухайте, я, по-перше, на побаченнях ще не була. Але якщо в якихось компаніях з чоловіками, ну, я говорю, як є, я ввечері не їм. І все, це нормально. Нормально реагують, навпаки, ну, вважають, що я така дуже хелсі, дуже така на спорті. І з повагою, до речі, до цього ставляться. Тому що реально тут в Америці, ну, от, серед навіть моїх знайомих, я знаю, що, ну, просто дуже багато дівчат люблять попоїсти, ну, і випити. От. А коли ти так вже в такому певному режимі, то це, ну, як... Більше виключення, ніж правило. Якось так. А тепер розкажу вам про відкати, про набір ваги після схуднення. Починається оцей процес схуднення, от ніби ти стаєш на ваги і бачиш вже бажані мінус 2 кілограми, і думаєш, що і завтра буде ще мінус 2, післязавтра мінус 2. А вага в один момент от просто стає. І ти починаєш себе жаліти, думаєш, ну, блін, все даремно я зробила, краще піду поїм. І от в такі моменти краще, знаєте, от
затаїтися і не їсти. Тому що все одно наш організм, він має якби призвичаєтись до такого харчування, до зменшеної кількості калорій. І, звичайно, от в такі моменти в мене з'являються відкати. Або я там себе так хвалю, думаю, о, ну я молодець, вже схудла, можна трішечки розслабитись. Пішла, повечеряла. Для мене найстрашніше – це вечері. От коли я починаю ввечері їсти, все, я і зранку снідаю. В мене так не працює, що ввечері поїв, а зранку вже не хочеться. Коли ти починаєш регулярно вечеряти, я починаю регулярно снідати, і кількість цієї їжі збільшується. Найболючіша тема – зриви чи тміли. Я вам так скажу, що в мене дуже рідко траплялись зриви саме на якихось фастфудах, я не знаю, там на цукерках. Ну, цукерки, ну, дуже рідко, щоб я отак от могла сісти з один прихід з'їсти коробку цукерок. В мене так подружки роблять. Я так не роблю, тому що, ну, я від цього не кайфую. Знаєте, від чого я кайфую? Я кайфую від того, що я їм ніби корисну їжу, але багато. От я не можу зупинитись. І я себе заспокоювала тим, що, ну, вона ж нормальна, це ж не якийсь там бургер, це не якась там піца, це просто горішки. Це просто сирочок увечері, перед сном. Це просто якісь фруктики. Але будь-яка корисна, так би мовити, їжа, у великій кількості вона є вже не корисною. І я реально переїдала оцією такою корисною їжею. Могла з'їсти, якщо риби, то дуже багато. Ну, ви ж знаєте, скільки нашого того шлуночку? Ну, він дуже маленький. Я можу собі дозволити чіпсики овочеві. Я їх просто обожнюю. У мене є навіть скрин цих чіпсів. Ну, це просто, знаєте, я так роблю собі каву, я їм чіпсики і реально можу з'їсти це цілу упаковку. А там 140 кілокалорій на 25 грамів, а в цілій упаковці 125 грамів, тобто в одній пачці десь, ну, 700 кілокалорій. І я можу оце за один раз з'їсти. Коротше, це і називається такі трішечки зриви. Але що круто, що навіть якщо я це собі дозволяю, то я вже наступного дня, ну, ввечері точно я не їм, але наступного дня я вже контролюю, тобто я їм менше. Це вже, знаєте, як організм мені підказує, де трішки призупинитися і краще не поснідати або не повечеряти, або взагалі може не поїсти. Ну, тобто в мене нема такого самобічування зараз. Я прислуховуюсь до свого організму і до того, що я хочу в даний момент. Чи хочу я їсти зранку, чи не хочу. І якщо не хочу, це взагалі не проблема, від цього не буде залежати мій настрій. Якщо я хочу з'їсти ті чіпсики, то я їх з'їм. Тому що, ну, наприклад, завтра я їх їсти точно не буду. І, ну, це нормально абсолютно. От на солодку мене взагалі не тягне. Максимально, що я можу солодкого з'їсти, це лухину. А бувало таке, що я могла щось там, наприклад, ці чіпсики з'їсти, і на ранок бути ще мінус 500 грамів. От таке теж буває, такі дива. І здавалося раніше, що такого дива не може бути, але таке буває, тому що як організм на стресі, тобто він не розуміє, звідки стільки їжі. Зараз я просто прислуховуюсь до свого організму. І я чесно вам скажу, що я люблю зважуватись, не те, що я прям залежна від тих вагів. Я знаю, є дівчата, які постійно в них вдома, там, я не знаю, дві пари вагів. Вони одні з собою таскають десь в поїздках, інші вдома залишаються. Ну, це таки вже, ну, це занадто. В мене одні ваги, але я зважуюсь кожного ранку. І таким чином я як контролюю там кількість води, яку я випила, і так далі. Ну, для мене просто є певна мета. От я зараз важу 54,5. Це класна вага для мене. Я почуваю себе дуже добре, дуже легко, але все одно хочеться ще трішки менше. І я просто йду до цієї, знаєте, я просто контролюю свою вагу і намагаюся ще трішки скинути. Я не рахую калорії, я взагалі не знаю, скільки я там калорій вживаю, але я дуже багато рухаюсь. У мене 3-4 рази на тиждень тренування, плюс проводжу йогу кожного тижня у неділю, і таким чином виходить десь у мене, ну, в цілому 4 тренування на тиждень. А ще я проходжу багато кроків, мінімум 10 тисяч кроків на день. І, звичайно, я розумію, що я багато рухаюсь, але радше їсти, ну, менше, аніж зазвичай. Добрий раночок. Чесно вам скажу, я так хочу ще поспати, і в мене є така можливість, тому що сьогодні зйомка починається о 12-й. Але я себе налаштувала
що мені треба йти в спортзал. І зараз 7 ранку, коротше, я встаю, хоча не хочеться взагалі. Але знаєте, в чому плюс? Що якщо я зараз досплю, це класно, це дуже добре, коли ти спиш. Тобто сон, ну, це дуже важливо. Іноді навіть важливіше, ніж спорт. Але я після тренування інша. От я виходжу з залу, і я вже така на бодрячку, і в мене вже таке бажання просто звернути всі гори, коротше, всього досягти. От просто купа енергії. А коли я просто встаю там о 10-й, так я виспалась, все супер, але нема тієї бодрості і енергії, як після тренування. І я завжди про це думаю. А потім ще думаю про колір обличчя, щоб коли виходиш з залу, він такий, знаєте, як я як такий налитий, як помідорчик. І такі дійсно рожеві щічки. Ну і, звичайно, про тіло я вже нічого не говорю, тому що дуже класно тіло виглядає після тренування. Власне, що? Я збираюся. Тімо в таборі. Я сплю з його цими іграшками. Пушок, який в нас всюди подорожував. А цього не знаю, як звати. Але з ним зручно спати. Хоч когось обіймати. Так, зараз водичка, кава і швиденько збиратися. В моєму випадку я купувала онлайн-тренування і займалася йогою вдома. Так ставала біля дивана на килимку і щось там робила, якісь асани. Чесно вам скажу, що зранку я можу зробити. От я прокинулася і там потягнулася там десь хвилин 10. А отак, щоб повноцінне тренування зробити, незважаючи на те, що я сертифікований тренер з йоги, але мені особисто не вистачало мотивації отак от сама з собою постійно, регулярно займатися. Тому я купила абонемент до спортивного залу і вирішила піти на тренування. Обрала для себе групові тренування, це аеробіка, такий, ну, як фітнес більш, кардіотренування, більше мірою групові, тому що я не дуже люблю це тискати залізо в залі, ну, це взагалі не моє і мені не подобається. Я переважно люблю такі активні тренування, щоб з дівчатами там пострибати, повіджиматися, поприсідати, ну, для мене це краще працює. Я дійшла до спортзалу, взяла водичку, рушничок видають безкоштовно, вода платна 3 бакси. Йду на тренування. Коли вже сюди приходиш в зал, то вже нема, знаєте, нема як вибору. Ти вже йдеш і все, тому що тут всі тренуються. Хоча сьогодні вихідний, мало людей. Так, ось так виглядає мій спортзал. Це кафе, кав'ярня, а це ресепшн, тенісні корти. А з іншої сторони там ще є басейн, але він закритий, не покажу вам. Так виглядає зальчик, де ми займаємось. Велика різниця між українським спортзалом і американським в тому, от, наприклад, чоловік займається, я не знаю, скільки йому років, але тут дуже багато людей похилого віку, які приходять на спорт і займаються кожного дня. І я не кажу там про басейн або про якусь йогу. Вони всі приходять і активно стрибають, активно займаються. І є бабуся, яка приходить, їй 75 або 78, і вона кожного дня приходить на моє тренування і так само, ну, там, в поміру своїх можливостей, так само займається. І тут це як така повсемісна історія, і це дуже круто. Тому що реально 50% тут пенсіонерів. Що я хочу сказати собі величезне дякую, що я собою пишаюся. Тому що я позаймалася в суботу з самого ранку, почуваю себе неймовірно, дуже заряджено. У мене стільки справ на сьогодні і на завтра, що я маю мати енергію. І все завдяки спорту. Коротше, було насправді багатенько людей, тому що от по вихідним, я думаю, ніхто не ходить, а виявляється,
прийшло багато. І що хочу сказати, що зал взагалі в Америці це не розкіш. Це вже така, як це норма, і це коштує дуже доступно. Щоб ви розуміли, є навіть зали, які коштують на місяць десь $10 або 5. Ну, порахуйте. Мій зальчик, він недалеко від мене, він дуже великий, він рахується таким, знаєте, лакшері. Ну, плюс-мінус, щось середнє. Середнє між таким дорогим, тому що найдорожчий десь коштує $300 на місяць, а мій коштує $100 на місяць. Може, 95. Якщо береш з басейном, то буде коштувати десь $120-130. Я беру без басейна, тому що я не люблю басейн, ну, коротше, це я не люблю воду. От, мені головне оце, щоб були групові тренування, щоб я могла кардіо зробити, коли мені потрібно. Ну, і в сауну зайти, тому що сауна теж є в роздягальні. От, так що, насправді, мене насправді дивує, чому в Америці ну так багато людей з зайвою вагою. Хоча не можна так говорити, тому що це, ну, вони себе такими не вважають і взагалі не можна, да, там, тикати пальцем і говорити про зайву вагу в Америці. Але це факт. Я реально поспостерігала за людьми, подивилася, ну, чи дійсно це так, або це міф. Ні, насправді дійсно велика кількість людей з зайвою вагою. І в той час, коли настільки доступні ці спортзали, тобто $10 на місяць – це 1.5 кави. Кава тут коштує десь $6, 5.5. А ти можеш за цю вартість просто ходити на тренування. Не всі ходять, звичайно. В мене зальчик такий більш російськомовний. Ні, там є американці, але через те, що в мене такий район, хоча я в китайському районі більш знаходжуся, але зал знаходиться недалеко від Брайтон-Біч, то, звичайно, там багато російськомовних. Але особливо я їх ніби не помічаю. Я спілкуюся тільки або з мексиканкою, є прикольна жіночка з трьома дітьми, або українка. От мене сьогодні впізнала, сказала, я дивлюся ваші випуски, теж зі мною стрибала. От. І з тренером все більш. Ну, я не люблю взагалі спілкуватися в залі. Знаєте, я не та людина, яка приходить в зал і розмовляє, щось знайомиться. Мені це не цікаво, мені цікаво відтренуватися і пішла далі додому. Але, звичайно, хотілося оточити себе такими більш американцями або українцями. Ну, ну нічого, ми до цього ще дійдемо. Так що, коротше, спорт в Америці – це дуже доступне задоволення. Саме задоволення. Клас, я щаслива, що я позаймалася, а тепер їду. Йду, у мене нема машини. Тепер йду робити всі інші справи. Хтось каже, ну щастить ти, фітаняшка, але я вам так скажу, що в мене були періоди, коли взагалі не можна було займатися спортом, коли в мене була операція, був розрив яєчника, і мені просто заборонили займатися спортом. І, ну, блін, це був період, коли я також набрала зайві кілограмчики, тому що я люблю рух, ну, люблю оце постійний рух, для мене це дуже важливо. Але, звичайно, що у спортсменів також буває купа травм, коли їм складно займатися. Але що головне у всьому цьому – це мотивація. Якщо вам, наприклад, ваша друга половинка, ваш чоловік, ваш бойфренд каже, ти мені подобаєшся і такою, знайдіть подружку, яка вас буде мотивувати своїм зовнішнім виглядом або своїм режимом, підключіться до неї. І таким чином, щоб вона, знаєте, вас ну також надихала на якісь результати. Змінювати свого бойфренда я вам не радила, якщо що. Але, чесно кажучи, з мого досвіду стосунків дуже класно, коли партнери на одній хвилі. В одному раціоні харчування, в одному режимі спортивному. Дуже важливо цей аспект гармонізувати, якось домовитись. І, хлопці, звертаюся до вас. Проявіть, будь ласка, милосердя. Всі ці пельмені, там, піци, 4 сири або пасти. Їжте у друзів або десь в гостях, а не на очах у вашої другої половинки, яка от третій день сидить на дієті. Чесно вам скажу, що це дуже складно витримати оцей соблазн. Я хочу вам сказати, як же круто, коли є час на спорт, на тренування, і потім виходиш такі рожеві щічки, не треба ніяких фільтрів, ніяких мейків, підтягнути життя. Все так класно.
такий, о боже, от чоловіки мені там кричать, бачите, це все мої тренування. Будівельники бруклінські, боже, в мене щічки ще більш порожевіли. Отак от, магія спорту. А ще, ну, звичайно, коли бачиш ці фотографії там в Інстаграмі, десь в інтернеті до і після, і бачиш, як дівчина з 130 кілограмів схудла до 60 кілограмів, думаєш, блін, якщо вона змогла, чому я не можу цього зробити? Мені треба, наприклад, там всього скинути 10 кілограмів, невже я не зможу? Звичайно, зможу. І особисто мене от такі фотографії, вони мене мотивують також. Масажі – це ще одна коштовна така штука, але дієва, яка сприяє тому, що прибирає наш целюліт. Можливо, не до кінця, але реально дуже класно працює з якістю нашої шкіри. Насправді, це така болюча тема для багатьох дівчат, але в Америці є портали з мільйоном підписників, які прославляють натуральні форми тіла. Тут щодня смакують недосконалі фотографії зірок. Наша така улюблена тема – зірки з целюлітом. Ось давайте на хвилинку відволічемось від самобічування і оцінимо целюліт. Джей Ло, Ріани, Скарлетт Йоханссон, Бійонсі, Кім Кардашян, Леді Гага, підкачена Холі Беррі і навіть худа Белла Хадід. Але від зіркового целюліту стає легше ненадовго. Світ тривожить набагато сильніше і частіше. Але диво, що я тут в Америці знайшла дуже класного масажиста, до якого ходжу раз на тиждень мінімум. Друзі, я хочу вас сьогодні познайомити з дуже важливою людиною, яка працює над моїм целюлітом. Це справді майстер, який, мабуть, не тільки над моїм целюлітом працює, а тут багато до нього дівчат ходять і всі з проблемами, чи ні? Чи ідеальні ходять до тебе всі? З проблемами фізичними і буває і духовними. Психологічними. Психологічними. Коротше, я вас знайомлю, це Святослав, він з України, і я його знайшла випадково. І, власне, я прийшла на масаж, і що вам скажу, що Свят так активно працює, що мені після того масажу, як я йду додому, я після нього не їсти, не пити не можу, тому що мене совість мучує, тому що він так викладається, отак, знаєте, як, не знаю, як тісто. Чи можна от повністю позбутися целюліту жінці? Можна? Чи все ж таки він трішки буде? Ти бачив жінок що, без целюліту? Я думаю, що все-таки трішки буде. Дивись, перша ступень – це так, що не видно, так? Угу. Друга – це під світлом. Там, як падає світло, десь видно ямка, горбик ямка. Третє – це вже навіть дивитися не треба, зняли одяг і чуть-чуть, ще навіть як так, знаєш, стягнув. Я хочу зараз, щоб ти мені сказав, яка в мене ступінь. Зараз ти будеш робити масажик, скажеш мені, яка в мене ступінь. Чи ти вже знаєш? То тебе перша. Перша? Так. Чи друга? Ти дуже гарно виглядаєш. Чи друга? Та ні, яка друга. Чи... Так, друзі, показую вам свою шкіру. От дивись, на бодвер виходимо. Це я говорю, можливо, замість тебе ще. Що хочеться, напевно, ще чуть-чуть підтягнути. Так, так, щоб жилейки не було, так? Так, дряблість мається на увазі, так? Угу, все, погнали працювати. Ух! Слухай, Свята, є ж люди, які взагалі хірургічним шляхом. Дуже багато в мене є дівчаток. Отут в Америці є багато, так? Так. Ну, багато, коротше, лінивих людей. Я не буду говорити, що іменно в Америці, а в загальному. І вони йдуть до лікаря, він їм вирізає. Перше висмоктує тою смокталкою, а потім та шкіра вся обвисає. І вони, відповідно, вирізають її, пришивають. Потім проходить декілька років, не знаю, в кого як, 2-3. Але це ж... Ти зробив операцію, відповідно, треба ще більше доглядати за собою, чим до операції. Просто вони це не розуміють. Вони шукають легкий шлях, а легкого шляху немає ніде. І приходиться робити другу операцію, оскільки воно вже вилізає целюліт якось непропорційно. Туди з точками, знаєш. І знову все натягується, розтягується. Повторна операція. Власне, я сьогодні запросила Свята чому? Тому що оця проблема целюліту, вона є в кожної дівчинки, без виключень. В когось менше, в когось більше,
в когось перша ступінь, в когось вже третя, четверта. Я просто хочу з тобою поговорити як зі спеціалістом, який точно бачив всі ступені цього літу. Скажи, чи є взагалі сенс боротися? І головна причина цього целюліту, і чи можна взагалі вийти в нуль? Причин насправді дуже багато є. Одна із причин – це неправильне харчування, малорухливість, збій, це може бути щитовидка, по-жіночому. Стреси дуже багато. До тебе приходять дівчата всі з целюлітом? Приходять, в принципі, всі з целюлітом. Є, до речі, і мужчин також є целюліт. Просто він не так скривається. Чого серйозно? Таке? Ага. Ні. Ось, просто під більш цупкою шкірою все одно є целюліт. Навіть я приїхав сюди, в Америку, я дуже люблю морозиво, я можу зараз пів кілограма з'їсти, я побачив, що в мене ось тут такий є целюліт, як в когось, знаєш, на зоні галіфе, допустим. Угу. Я перестав їсти, почав більше займатися, ось, працювати. Масажами можна прибрати целюліт от під нуль? Особисто мій підхід до масажу, я конкретно не відповім так або ні, а мій підхід це йде як і на фізичному рівні, так і потрібно людині донести, що в неї неправильний спосіб життя. А саме, наприклад, приходять молоді дівчатка, вони палять. Коли людина палить, це вже йде також закупорка. І дівчатка по 22-23 роки, друга степень целюліту. Можна убрати, коли є все в комплексі. Мої рекомендації такі, що потрібно спати добре, мається на увазі засинати хоча б до 12-ї ночі, прокидатися там, ну, 6 годин, комусь 5 достатньо. От, я вважаю, що 6-7 годин проснувся, зробив зарядку, попив водички, харчування. Дуже впливає харчування, коли ми закидуємося там фрі, кетчуп, якісь такі дробні харчування. Або я сьогодні не їм, ввечері цілий день не їсть, тільки кофе, а можна ще й каву з сигареткою, а ввечері прийде і з'їсть все. Хачапурі, пахлава. І масажами. Хочуть все це прибрати. Масажі – це ідея комплекс. 30% від твоєї праці в загальному. Тобто 30%, якщо ти працюєш, якщо ти нормально харчуєшся, спиш, спортом займаєшся, там 3-4 рази і додаєш масажі, тоді буде результат. Так, масаж ще я роблю. Буде результат, навіть якщо дівчинка там грішить. Це, ну, вода виводиться, ну, знову вона приходить, ну, шкіра підтягується і можуть об'єми піти. Ну, вага може стояти. Але воно туди-сюди, якщо ти випив, назад прийшов до тебе, знову злився і потім знову. Так, це тимчасово. Це там може бути на місяць, на два, на три, на півроку. А щоб стабільно було, дивіться, просто завжди помагайте своєму тілу. Зранку потрібно проснутись, протягнутись. Я кажу, дивіться, ви зуби щодня чистите? Так. Я кажу, ну а чому ви не робите, чому ви як не кішка, а що це? Котик як спить, прокидається, він спочатку лапку потягнув, одну, другу. Кажу, будьте котиками. 5-10 хвилин, нехай це буде для вас така самодисципліна, щоб прогнати лімфу, як мінімум, розперти свої легені, діафраму, щоб пішов кисень, щоб ми посміхнулися. Розумієш? А це має бути як привичка. Дівчата, будьте котиками, будь ласка. Оце класна порада. Тут все зрозуміло. І так потягнулися, але означає, що зарядочку треба так збадріться з самого ранку, щоб лімфа пішла. В домашніх умовах, до речі, можна зробити в домашніх умовах, щоб був результат. Так, є там спеціальні такі щітки, але зазвичай це не треба мозгами вже забігати там, о, я вже худа. Це на це все час потрібно. Це може бути там 3 місяці, поки ти будеш терти. Бо дехто натирав, є такі фотографії, є знайомі, які від цієї сили думки, що от я вже хочу, знаєш. Як от літо зараз, і вони, от зділи, мені треба в купальник лізти. Ну, я кажу, як я ти зроблю? Синя будеш, і толку ніякого не буде. В общем, тими сухими щіточками на суху шкіру розтираєш такі маніпуляції, вони, да, воно допомагає. Воно працює. Але саме головне, що це не з першого разу робиться. Поступово. Теж поступово. Це ж я просто вже така звикла. Універсальний солдат. Ну так. Але бачиш, дуже цінячок об стіл, напевно, пішов. Це не я. Сінці, це нормально? Так. Але синячок має бути такий, що 2-3 дня, не 2-3 тижні. Воно має бути такі, знаєш, частинками, як, ну, десь, можливо, не знаю, 5 сантиметрів в діаметрі.
Це, ну, буває. Я, допустимо, попереджаю, коли особливо зона декольте і з боку є такі, от як два такі шарики. І я впираюсь, скажу, от буде синє. І кажу, буде синє на 10 сантиметрів. Угу. Хочеш? А? Давай, Свят, лупаш. І все. Угу. Вона мені зранку чи фотографію каже, дивись. Я кажу, окей, пий водичку, виганяй, роби собі вправи і все пройде. Нашкодити масажі антицелюлітні можуть? Можуть. Як не має бути? От виходить, вона вся синя. І така прям вся в синячках, і каже, боже, круто попрацювали. Це нормально? До речі, я згадав, були клієнтки, вони прикривалися мною, як масажистом, що я такі роблю синяки, але насправді вони ходили в клуб БДСМ. Вони там, серйозно. Ось. І я кажу, твій чоловік прийде, він мені такий зробить БДСМ, що я вже скоро не зможу масажувати, не прийдеться. Чесне слово. Це жінки хитрі, так. Капець. Нашкодити можна, коли неправильно там прокачуєш лімфу, коли є закупорка вже лімфатичної системи, ви прийшли такі свіжі, і вам масажист почав одразу лупашити і зразу знизу з ніг гнати доверху, якщо тут закупорка чи десь вище в узлах лімфатичних. Ну, відповідно, то таке, як знаєш, отам двері, стоп, а ти йдеш проти руху, хочеш проти двері піти. Треба плавно, ніжно розігнати лімфу спершу. Чому в мене перший масаж такий мікс, як я завжди кажу? Спочатку працюємо плавними рухами, розганяємо лімфу, дивимося, як тіло реагує, ну, аби не нашкодити. От в мене, я тобі скажу, коли я працювала на телебаченні 8 років, коли це постійні там фотосесії, я постійно парилась, як в тій спідниці, щоб жодного целюлітка, ну реально параноя була. Зараз я, звісно, трішки подрослабилась, ну тобто стала впевненішою в собі, я знаю, як працювати над тим, щоб там того не було, або я цього хочу, або не хочу, але все одно, от ми все одно, дівчата, паримось, щоб цього целюти. Чи може не треба так сильно партись, тому що чоловіки взагалі не звертають на це уваги. Ні, ви партись, тільки не запарюватись сильно. Слухай, ну ти звертаєш увагу на целюліт дівчини, от ти йдеш на побачення, добре, там перша якась там фізична там близькість ваша, і ти звертаєш увагу на оцей целюліт. Або вона в короткій спідниці. А тобі як спеціаліст, чи як мужчина? Як мужчина. Як мужчина, дивись. Ну, коли такі вже запущений целюліт, воно якось, воно некрасиво. Для мене воно не симпатично, воно мене не вабить. Четверта стадія, мені здається, що це вже як хвороба. А перша, друга, я на це, як мужчина, я навіть не звертаю уваги. І ще я що хотів сказати. Так як ми мужики, мужчини, ми вибираємо свою другу половинку, щоб продовжити рід. І, можливо, це на підсвідомому рівні, ти дивишся, ага, целюліт. А, целюліт, значить, є якісь проблеми з організмом. Ну, слухай, ну, у нас же гормони, тобто у жінок же гормони. Це не може бути, що, чи ти маєш на увазі, що третя, четверта ступені? Ну, вже, коли вже ті ступені, то так. Угу. Це вже проблеми з організмом. Але перша, друга, це ще допустимо. Просто і не розслаблятися. Угу. Завжди по чуть-чуть, я вважаю, кожного дня, так і у всьому. Чи там вчити англійську, чи вивчаєте нову якусь професію. Кожного дня потрібно щось для того робити. От. Тому ви молодці і все у вас вийде. Головне, не забігайте наперед. Поступово маленькими шагами. Ну що, поради, я сподіваюся, що будуть корисними, ми пішли. Ідемо займатися боксом. Тісто підганяти. Типа як гаджети. Я взагалі зазвичай руками б'ю, але в мене тут є сусідка, яка свариться на оце. От, то я замінив цим, бо воно трошки тихіше. Ну, в принципі, ефект тут саме йде, бачиш, по червоніні. Якщо помало ми твою шкіру натренуємо так. Знаєш, як пацани кулаки об стінку б'ють, так що тебе можна буде поза стінкою бити і нічого не буде. До речі, в мене була можливість обговорити моє схуднення з психологом. Це не була мета мого звернення, але воно було піднято не випадково, і я зробила для себе неочікувані висновки. Я почала життя з нуля. В Америці зараз, у Нью-Йорку зі своїм сином. Я абсолютно сама, без підтримки. Моя мама залишилась у Німеччині, вона також в евакуації, тобто вже другий рік. А ми з сином вже як 8-й місяць тут, в Нью-Йорку. Я, знаєте, я вдаю з себе таку дуже сильну жінку.
яка може зі всім справитись, з цим шаленим ритмом тут, з височенними цінами, просто з купою таких викликів, які ну, для нас незвичні, як ну, коли ти живеш в Україні, ти вже звик, ти розумієш і те, як воно все працює, як закони працюють. І тут, звичайно, інше життя. Я завжди була дуже відповідальна там за свою сім'ю і така незалежна, самостійна. А тут ще більше, знаєте, це взвалила на себе оцю тяжість всього, всієї відповідальності. І там займаюся спортом, оці всі достігаторства. Туди і побігла, туди і побігла, туди. І думаю, в це. От знаєте, в мене в житті, от не дивлячись ні на що, от просто прямую до своєї мети. І, ну, звичайно, є оці емоційні гойдалки постійно через новини, через те, що ми тут самі, іноді там воно, знаєте, як накатує оця вся емоційна наша історія. Як зазвичай ви з цим справляєтеся? Як у вас виходить оцей весь час з цим справлятись? Ну, якщо чесно, не завжди виходить. Я завантажила себе по максимуму спортом, правильними звичками, спілкуванням з дівчатами, жінками, які цього потребують більше, ніж хтось інший, тому що зустрічаючись тут з українками дуже травмованими більше, ніж я навіть не можу жалітися, тому що наші дівчата, вони просто... І мені хочеться віддавати те, що я можу. Тобто я зараз відчула в собі таку, знаєте, як... Ну, не те, що потенціал, а як ну, певну енергію, що мені хочеться ділитися і таким чином підтримати інших. Тому справляюся за рахунок спілкування з дівчатами, з українками. Я почала викладати йогу для українок, які тут надихаються, надихнути їх на правильний спосіб життя, на якийсь позитив. Ну, повністю завантажила себе роботою, дуже зблизилася зі своїм сином. Ближче стала, ніж була в Києві до війни, до Великої війни. Причина, ну, мені складно це пояснити, але, можливо, ми відчуваємо, що ми, ну, що ми один для одного, найближчі тут люди, і ми стали один для одного такою величезною підтримкою. І він за мене дуже переживає, я за нього дуже переживаю, ми як такі, знаєте, вже друзі. Тому не завжди я справляюся чесно. Але намагаюся на цьому на поразках своїх, на проблемах не концентруватися, а концентруватися більш на позитиві, на тому, що вдається зробити. Тому що мені здається, що оці, за ці 7 місяців мені вдалося більше, аніж я могла навіть очікувати. Що от коли ви говорите, що у вас є дуже багато зараз завдань, дуже багато діяльностей, і ритм досить швидкий. Інколи ви не справляєтесь. Як це в загальному впливає на ваше здоров'я, на ваш взагалі стан ментальний, по ваших відчуттях? Як ви думаєте? Ну, мені здається, що це десь відкладається просто невирішені якісь моменти з там проблема, воно так, знаєте, як складається в шафі на поличках, як речі, а потім вивалюється в один момент через агресію або через щось. Але мені здається, от, щоб випліснути все, я йду на спорт, розумієте? Я от просто, оце все, що воно складається, мені здається, що я це пропрацьовую за рахунок активних тренувань. Але, можливо, я не права. Ви знаєте, дійсно активні тренування, вони допомагають взагалі людському організму, і нам точно вони завжди на користь, але усе пізнається в дозі. Чи достатньо вам от комфортно? Ну, ви знаєте, так, мені комфортно від цього. В мене є така риса, що якісь проблеми або якісь оці виходи з зони комфорту мене в тонус приводять більше, аніж якби в мене таке було, знаєте, таке комфортне життя, таке розмірене, все нормально, ну, як в Києві. Я була дуже розслабленою людиною. І мені здається, що я навіть тоді, коли все одно, знаєте, було так все добре, я була не в тонусі. Я спортом не займалась, могла щось пропустити. А тут я намагаюся от встигнути все. Я не знаю, як воно відбувається на моєму психологічному стані. От бачите, не завжди воно все стабільно. Для мене головне, щоб
це не, ну, якось не відобразилось негативно на моєму синові, на відносинах з сином, тому що він вже дорослий, йому вже 12 років, і, можливо, ці мої якісь такі зажими, про які я не хочу їх визнавати, можливо, воно далі якось там скажеться на відносинах з сином, і як цього позбутися, я поки не знаю. Взагалі, ви сказали до того, що ви спостерігаєте більш зараз такий чіткий зв'язок з вашим сином. Так, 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 100%. Але, знаєте, ну, я ж, воно може, моя якась там грустінка, я можу йому поплакати, я раніше такого собі не дозволяла. Я не знаю, наскільки це добре, що дитина себе в 12 років, майже в 12, відчуває себе таким, як захисником моїм. Можливо, це неправильно, що я з ним ділюся такими важливими речами, що я йому пояснюю, що дивись, я не прийшла, наприклад, до тебе в школу на твій випускний, тому що я працювала, і нам треба заробити на квартиру, нам треба переїхати в нове житло. Ніхто, окрім мене, ну, не заробить тих грошей. Я пропустила твій виступ, і мені дуже прикро, я плакала там і так далі. Але він каже, нічого, мам, нічого, я ж доросла, я ж знаю, що ти всюди ходила, я ж знаю, що ти всюди там і те ти була. Ну, нічого, мені прикро, мені, але я не ображаюся. І, ну, я так, знаєте, я з ним дуже відверта у всьому, розказую про якісь складнощі. До цього в Києві, коли ми були, я про це взагалі, от, знаєте, кожен займається. Тобі, ти школу, в школу їздиш, уроки і так далі, я займаюся тим, і все. Ну, якби не була у цього такого дуже близького зв'язку. То я думаю, наскільки це добре чи погано. Що він знає багато оцього складного дорослого життя вже в свої 12 років. Та рано чи пізно він стикнеться з дорослим життям. І ось це таке поступове запровадження його у якісь дорослі проблеми, воно не є так травматично, як ми можемо собі це уявити. Тому що насправді психіка людини є досить гнучкою, і було б набагато гірше, якби ви не розповідали про деякі проблеми, але хлопець би відчував це. Ми говоримо правду, і особливо правду про свої почуття, про те, що я зараз відчуваю, про те, чому зараз я плачу. Тому що коли дитина не знає причин, в такому випадку дитина може на себе взяти цю причину. Тобто вона може уявити це так у своєму світі, що перша причина – це, напевно, я. І часто ми сприймаємо на себе дуже багато таких речей, які нам ще невідомі. Що ви знаєте про нормальну їжу? Смажена картопелька, для кого це? Дуже я чекаю. А то оцей рис, гречка, борщик, оця хелсі їжа, наскільки можна? Ще й чесничок продачу. Коротше. Раз на місяць можна посмажити, правда? Тіма мені каже, ну як це ти так схудла? Я кажу, у мене навіть отут... У мене отакі ноги, він каже, а в мене отакі. Діма, тобі 12, а мені 25. Боротьба за здоров'я та нашу красу – це щоденний виклик. Але незважаючи на те, які в нас зараз психологічні умови, це все дуже складно, але я вас дуже вірю. Я знаю точно, що у кожного у вас все вийде. Я вам дуже рекомендую не квапитись, не ставити для себе такі жорсткі рамки та високі планки. Все має відбуватися поступово і з таким, знаєте, бажанням. І з кожним днем напрацьовуєте якісь нові звички, але завжди себе хваліть за будь-який результат, навіть якщо там мінус 200 грам або мінус 1.5 сантиметра в талії, хваліть себе. Будьте спокійні. Не поспішайте, не ставте оці високі планки, тому що високі планки і таких шалених результатів дуже швидко не отримують. Треба, знаєте, як грати вдовгу. Я й надалі буду з вами ділитися, як триває моя дієта, тому що, чесно вам скажу, це не перша і не остання дієта в моєму житті. І ніхто ні від чого не застрахований, навіть від набору ваги. А я дуже вас прошу, залишайте свій коментар під цим випуском, або якщо є якісь запитання, я обов'язково всім відповім. І підпишіться на мій канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Це для мене дуже важливо. Отже, побачимось наступного тижня. Гарного дня. Бережіть себе.